Вітаю в ефірі на каналі ТВ. 5 програма День тема. А сьогодні у нас у гостях Олена Теряєва, заступниця голови Запорізької обласної державної адміністрації. Вітаю доброго дня, пані Олена. Розкажіть, який реальний стан в області із ситуацією із COVID-19, завантаженість лікарень, чи є наявність ШВЛ і ліка? Дякую за запитання. Стан захворюваності на ковід Запорізькій області напружений. Напружений. За минулу добу ми маємо 1060 нових зареєстрованих випадків захворювання на COVID-19. Тобто на минулому тижні мали такий ну, стійкий рівень захворюваності, 1000+. плюс угу. нових випадків. А вже зараз на території Запорізької області зареєстрована на жаль, 3950, 3925 випадків захворювання на ковід. Дуже тривожним є те, що хворіють медичні працівники за минулу добу. захворіло 69 медиків. І для нас, для влади, на даний час є дуже актуальним завданням забезпечити добровільним страхуванням медичний персонал. І ми це робимо. Ми це робимо коштом місцевих бюджетів, в тому числі обласним бюджетом. Ми застрахували е, своїх робітників е, служби з швидкої медичної допомоги, обласної інфекційної лікарні, тобто ці заклади медичної uh -huh. допомоги, які власникам яким є обласна рада, також своїх медиків. Е, перш за все, тих медиків, які працюють в ковідних госпіталях, застрахувала Застрахували також коштам місцевих бюджетів і міста Запоріжжя, і Мелітополь, і Бердянськ. Тобто, взагалі по території Запорізької області на даний час вже застраховано 77% медиків, які працюють реально з ковід. Ситуація з ліжковим фондом, фондом керована. Я б сказала, абсолютно керована. На даний час в нас в Запорізькій області вже розгорнуто 2306 ліжок. Кожного дня обласний департамент охорони здоров'я контролює завантаженість ліжок і пацієнтами, які мають підозру на ковід, і пацієнтами там, де вже підтверджений діагноз ковід-19. Сьогоднішній ранок показав таку статистику, що в нас є вільними 1084 ліжка а, в 21 закладу охорони здоров'я Запорізької області, які працюють з ковід, і дуже Оптимістична інформація, що в нас є ліжка з киснем. Uh -huh. В нас э, з киснем є э, 362 ліжка з киснем, які, подається, централізовано через кисневі. І маємо ще 628 ліжок вільних, які забезпечені кисневими концентраторами. Маємо державну, бюджет, державну субвенцію на забезпечення наших медичних закладів киснем 56 мільйонів гривень. За рахунок цієї субвенції ми робимо і поточні ремонти, і капітальні ремонти кисневих магістралів. Наших Закладах охорони здоров'я. Ці всі кошти передані медичним закладам для того, щоб найшвидшими темпами вони забезпечили себе киснем. На даний час в нас є проблемна, є, є, є велика проблема це обласна інфекційна лікарня. Маємо на даний час ситуацію таку, що 170 ліжок, які виділені під ковід в інфекційній лікарні. Не забезпечені киснем лише 20 ліжок за рахунок централізованої постачання кисню і 96 ліжок за рахунок кисневих концентраторів, які ми зараз закупили. До речі, хочу сказати, що ми закупили 300 концентраторів вже за кошти державної субвенції. Дуже дякую місту Запоріжжя, який закупив 200 своїх концентраторів для своїх медичних закладів. Ще планує 50 до кінця року. Також ми плануємо а, закупити кисневих концентраторів ще 300 для наших закладів охорони здоров'я, для того, щоб їх підтримати, для того щоб а, медичні працівники а, ну мали все для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. А чи отримують медики, які працюють у профільних ковід лікарнях, доплати обіцяні державою? Так. Медики доплати отримують. І саме зараз йдуть перевірки управлінням держпраці в Запорізької області, як саме нараховуються ці надбавки до 300% до заробітної плати тим медикам, які працюють з ковідом. Також зараз організовані перекресні перевірки, коли заклад перевіряє інший заклад на теренах Запорізької області. також, Темою перевірки є виплати медичним працівникам таких доплат. Але маємо загальну статистику. Вже виплачені доплати медичним працівникам на мільйони. Обласна служба екстреної медичної допомоги виплатила за за рахунок ковідних пакетів, угу. тобто договорів з Національною службою здоров'я України 38 мільйонів гривень. Підкреслюю, доплати до 300%. Також є виплати і в ковідних лікарнях, там, де лікуються пацієнти з ковід. В цілому, в цілому доплат в лікарнях, які забезпечують стаціонарну допомогу, хворим на ковід, 115 мільйонів. На даний час є одна проблема. Яку ми спільно вирішуємо з соціально відповідальним бізнесом, це обласна інфекційна лікарня. Ось так щодо бізнесу, мене якраз наступне питання: так. як допомагає бізнес області у боротьбі з ковідом? На даний час найбільш, найбільшу допомогу ми отримуємо від Запорізької Сталі угу. От, із усіх регіональних бізнесів. Вони найближчі до нас і вони допомагають реальними справами. Вже ми отримали від Запорізьталі і від фонду ріната Ахметова 15 апаратів ШВЛ, які працюють в наших ковідних госпіталях. Ми отримали від них і тест-системи для експрес діагностики ковід-19, також засоби індивідуального захисту для медичних працівників. І зараз саме з таким партнером ми реалізуємо дуже важливий для нас проект забезпечення киснем обласної інфекційної лікарні. На даний час 170 ліжок. Забезпечення, центра... забезпечення централізованим киснем лише 20. але завдяки реалізації даного проекту ми. Маємо плани до кінця грудня забезпечити всю лікарню киснем, тобто 100% забезпечити киснем лікарню саме за рахунок централізованого постачання. За Перісталі і фонд Ахметова співпрацюють з нами для того, щоб забезпечити п'ятиповерхову ятип будівлю, тобто усі ліжка не да. в від ковідні. п'ятиповерхову яти, будівлю інфекційної лікарні вони забезпечать і централізовану розводку внутрі будівлі. Uh -huh. І подачу кисню за рахунок е газифікаторів, які зараз е закупаються і везуться вже морем до нас, для того, щоб е на площадку їх встановити і забезпечити і магістраль кисневу внутрі будинку, і подачу кисням і в п'ятиповерховий будинок, і в двоповерхову будівлю обласну інфекційну лікарню. Тобто цей проєкт дасть нам кисневу розводку е на 130 ліжок. Саме в теповерхової будівлі і дасть кисень, тобто кисень як інструмент, як, як ну. Е Саме необхідна, життєва необхідна для наших пацієнтів з ковід на всю інфекційну лікарню. Але зараз ми, ми, чекаємо, ми чекаємо, як це і е, моніторимо цю ситуацію щоденно, як розгортається даний проєкт. Точно знаю, що зараз вже йдуть останні поставки е, товарно-матеріальних цінностей, тобто ну, складових для того, щоб розпочати цей проєкт. Вже завершений проєкт е, проєктування проект, е, цього об'єкту, отримується дозвіл на будівництво. І ми плануємо, що ну 4 дні будуть ремонтувати кожен поверх: 4-4-4 дні. І десь до кінця грудня ми чекаємо, що прийдуть газифікатори, які дозволять генерувати кисень і надавати цей кисень пацієнтам обласної інфекційної лікарні. Ми дуже чекаємо на реалізацію такого проєкту, бо на даний час кожне ліжко з киснем для нас. Архід Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Олена Тиряєва, заступниця голови Запорізької обласної державної адміністрації.